Сімнадцята година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», 26 січня, 1429 день анексії Криму. У студії Ескандер Маматов. Український президент Петро Порошенко запропонував створити нову коаліцію проти агресії Росії. Таку ініціативу він озвучив в Даосі під час Всесвітнього економічного форуму. Петро Порошенко разом із своїми колегами з Литви та Польщі взяв участь у інтерактивній сесії «Центральна та Східна Європа. Новий порядок денний для континенту». Президент Польщі Анджей Дуда під час свого виступу закликав Росію залишити Україну у спокої та поважати міжнародні закони. Коли мене запитували у 14-му, 15-му та 16-му році, що мені потрібно найбільше від Євросоюзу, чого потребує моя країна – гроші, зброя чи поради, звичайно, все це потрібно. Проте моя відповідь була такою – найважливіше для нас – єдність Європейського Союзу. Це наш спільний найголовніший пріоритет. Залиште Україну у спокої. Ми маємо витримати цей баланс із Росією. Вони, як-ніяк, наші сусіди, і ми маємо спробувати знайти діалог. У той самий час ми маємо вимагати поваги міжнародного законодавства і також поваги не тільки в Європі, у всьому світі. У нас є дуже погані приклади протягом останніх 10 років. Грузія, Україна. Парламентська асамблея Ради Європи вимагає від Росії виконувати резолюції ПАРЄ щодо анексованого Криму та окупованого Донбасу. Про це повідомив голова постійної делегації Верховної Ради у ПАРЄ Володимир Ар'єв. Він додав, що зимова сесія парламентської асамблеї завершується. Оптимізму додає й те, що вдалося зупинити повернення російської делегації. Це надзвичайно важливо, особливо з огляду на те, що зараз є велика спроба Генерального секретаря, також прибічників ідеї по безумовного повернення Росії без виконання цих резолюцій. І тому такий сигнал з боку ПАРЄ до Російської Федерації і до прибічників її повернення, він є достатньо вагомим. Засідання окупаційного суду у так званій справі 26 лютого не відбулося. Його перенесли, бо підконтрольний Кремлю суддя пішов на радшу кімнату у іншій справі і не повернувся. На попередньому засіданні так званий фігурантам справи Мустафі Деграменджі та Алі Асанову продовжили домашній арешт на 2 місяці до 7 квітня. Їх звинувачують в участі у масових заворушеннях 26 лютого 2014-го, коли тисячі кримських татар і проукраїнських кримчан вийшли до будівлі Кримського парламенту на підтримку територіальної цілісності України. На попередньому засіданні суду прокурор просив оголосити перерву до 26 січня для вивчення матеріалів справи для можливого подання нових доказів у зв'язку з тим, що набув чинності вирок щодо Ахтема Чийгоза. Наступне засідання відбудеться за 2 тижні. Сегодняшнее судебное заседание отложили в связи с тем, что судья ушел в совещательную комнату до 1 февраля. И по другому делу, да. И суд нам назначили, перенесли на 8 февраля. Ну, вот так вот увидимся. Нет, время пока неизвестно. Сообщат предварительно. Алія Деграменджі розповіла телеканалу ТЕР про стан здоров'я свого чоловіка. Багір Деграменджі каже, він не поліпшився. За її словами, минулого тижня Бекір Ага вивезли у міську лікарню для обстеження. Проте про їхні результати нічого не сказали. Бекір Деграменджі, що 3 активістів національного руху Казіма Аметова, Сана Чапуха і Руслана Трубача звинувачують у нібито вимаганні грошей у громадянина Туреччини Юсуфа Айтана. Він увійшов у довіру до сім'ї ветерана національного руху Виджия Кашка і взяв у неї гроші. Активісти хотіли допомогти і повернути їх, однак громадянин Туреччини разом із ФСБ організували облаву, в результаті якої загинула Виджия Кашка. Активістів національного руху заарештували нібито за вимагання. На підтримку кримських татар, права яких порушують у Криму, вийшли на акцію у Києві. Неподалік російського посольства активісти організації «Кримсос» провели кілька пікетів. Для протесту вони обрали символічний спосіб – популярну у Криму форму одиночних пікетів. Детальніше в сюжеті Вікторії Облязової.
Об 11-й ранку під посольством Росії люди збираються на одиночні пікети. Уздовж дороги вони стоять з плакатами. На кожному питання – де зараз один з 16 зниклих безвісти в Криму? Сегодня мы выходим в формате одиночных пикетов, потому что такие акции протеста получили такую популярность, и фактически это единственная возможность проявлять какую-то солидарность и протест на территории Крыма. Месседж этой акции, да, что за одним человеком стоят тысячи людей, и только власть России молчит о всех преступлениях, которые она совершает. Координатор громадської організації «Кримсос» Таміла Ташева пікетує під посольством з вимогою відповісти, де Ервін Ібрагімов. Є відео зникнення Ервіна, на якому видно, що співробітники ДПС пхають його в машину. Втім, майже 2 роки ніхто не каже рідним, де Ервін. Говорили, что они возьмут этот вопрос на контроль, однако так ничего и не было сделано, дело абсолютно не рассматривается, и родители, которые ходят к следователю, они всегда отфутболиваются, да, и поэтому сейчас единственный механизм – это постоянное привлечение внимания к делу похищенных и пропавших. Тетяна тримає в руках плакат з іменем Тимура Шаймарданова. Це кримсько-татарський активіст, який ще з одним активістом Сейраном Зінедіновим допомагав українським військовим у перші дні окупації в Криму. Обидва зникли. 26 травня 2014 року він вийшов з дому в Сімферополі і так і не повернувся. Наразі цими акціями ми хочемо нагадати суспільству про те, що в Криму зникають люди, що їхні близькі, родини, друзі не знають про їхню долю. Це вже 19-та щомісячна акція під російським посольством. І хоча до людей з посольства ніхто не вийшов, організатори певні, потрібно щоразу нагадувати про тих, хто в окупованому Криму досі не повернувся додому. Вікторія Блязова, Максим Кондратенко, Заман, АТР. Кримський марафон на материковій Україні. Акція на підтримку оштрафованих пікетувальників з окупованого Криму триває у Києві, Херсоні, Новій Каховці, Одесі, Дніпрі та Львові. На вулицях працюють волонтери, які збирають гроші і розповідають українцям про свавілля окупантів у Криму. За перебігом акції слідкує Віктор Пономарьов. 6 міст України беруть участь у кримському марафоні. Це Херсон. Руслан – один з волонтерів, кримчанин. Переїхав з дружиною та 6 дітьми через переслідування з боку російських силовиків. До акції долучився, щоб підтримати співвітчизників. Решил не остаться в стороне и проявить свою сплоченность со своим народом, чтобы не оставал. Если каждый будет это проявлять, то народ он будет единый и целый. І тоді їм буде боротися проти народу дуже складно. А це вже Львів. На цих кадрах волонтери збирають гроші та фотографуються у підтримку затриманих. Ми проводимо у Львові міжнародний кримський марафон. Марафон триватиме до 30 січня. Ціль міжнародного кримського марафону – розповісти про ситуацію у Криму. Ми будемо допомагати, наскільки у нас вистачить сил. Триває кримський марафон і в Одесі. Мусульмане не террористы. Мусульмане Крыма, крымские татары, они не террористы. Они не являются экстремистами в том, в чем их обвиняет Российская Федерация. Поэтому в рамках этого марафона мы видим, как поддерживают также и прохожие. Они присоединяются к этому марафону. У Києві працює 2 точки збору грошей. Одна постійна біля метро Хрещатик, друга щодня змінюється. Акцію підтримують переважно люди літнього віку, говорить організатор Енвер Кадиров. Каже, люди пам'ятають переслідування радянського режиму, тому й частіше відгукуються. У Києві кримський марафон підтримали близько 400 людей. Я думаю, що порядка 4000 мы сегодня имеем в этой коробке. Вот, но они запечатаны. Мы планируем 29 числа их вскрыть и потом придать огласке, какую сумму мы собрали. Мета кримського марафону – зібрати гроші для оплати штрафів активістам, які вийшли на одиночні пікети. Загальна сума становить близько 1 мільйона рублів. Оплачують штрафи 10-рублевими монетами. Це ускладнює підрахунок та демонструє протест проти окупантів. Віктор Пономарьов, Даніл Карп, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Намутулаєвим менш ніж за годину. Просто зараз ефір продовжить програма «Булгуні» з Олегом Борисовим. Будьте з нами.